я почув вашу позицію по бурштину, значить, треба необхідно невідкладно буде вносити до парламенту закон, тому що це ще одна просто неймовірно корупційна кормушка. От у нас підприємство «Бурштин» має нульові обороти, а реально це мільярди грошей, які йдуть тіньовим шляхом в кишені. Тому це питання ми зараз з міністром внутрішніх справ будемо думати, яким чином переконати парламент прийняти відповідну редакцію закону для того, щоб держава взяла під контроль видобуток бурштину. І я буду вам дякувати, якщо ви внесете свої пропозиції. Тому що ви там на місці, ви знаєте. Там ціла бурштинова мафія. Дякую.